Добрий вечір, в ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами журналіст та громадський активіст Роман Бочкала. Та ведуча подробиць Катерина Лисенко. Вітаю. Епідемія коронавірусу. Що буде далі? Теплом по інфекції. В Україні стартує опалювальний сезон. Хто заплатить за тепло в батареях? За опитування 5 питань від президента до українців. Політична технологія чи пряма демократія? Саме про ці теми ми будемо говорити у сьогоднішній програмі. У студії з нами народні депутати, експерти, а також на прямому зв'язку буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І у прямому ефірі з нами будуть 32 українці, які в режимі онлайн чують та братимуть участь в обговоренні в студії. Ці люди представляють абсолютно всі регіони та верстви населення. І у третій частині нашої програми ми проведемо своє таке соціологічне дослідження та запитаємо декілька президентських питань нашу аудиторію. Власне, почуємо думку українців. Тож, стежте за дискусією. 5992 нові випадки коронавірусу за останню добу. Це черговий коронавірусний антирекорд. І на цю хвилину в Україні хворіють 160 тисяч українців і за останню добу померли 106 людей. Як бачимо, країна поступово червоніє. Наразі найбільше випадків у Львівській та Харківській областях та у столиці. При цьому ми одна з найбільш недотестованих країн в Європі. За кількістю ПЛР-тестів на мільйон населення ми на 45-му місці із 48 європейських країн. Чому так склалося і що, власне, буде далі? Про це ми зараз запитаємо міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Він із нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєдналися. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане міністре, вітаю вас. Бачимо цю статистику. І якщо от повернутися весною, всі люди боялися потрапити в лікарню. Всі намагалися цього уникнути. Сьогодні інша геть протилежна ситуація, коли люди бояться, що вони не потраплять в лікарню. Люди бояться, що не буде вільних ліжок. Люди бояться, що не буде медиків, які нададуть їм допомогу. І останній приклад – це 6-та столична лікарня. Там заявили, що вже немає вільних місць. Від вас ми хочемо почути офіційні цифри. Скільки у нас зараз вільних ліжок і скільки ми можемо розраховувати на яку кількість? Головне, що зараз не повинно бути, це саме паніки. І я більш всього закликаю, в тому числі інколи наших політиків, напередодні виборів, саме не розводити цю паніку. Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Київ, то в місті Київ вже на сьогоднішній день відведено під лікування хворих на COVID-19 2781 ліжко. Станом на ранок зайнято 1941 ліжко. Тобто ви бачите, що майже там більше ніж 800 ліжок є вільними. Зрозуміло, що деякі лікарні заповнені, ну тобто, наприклад, та ж Олександрівська лікарня або інші лікарні, але в такому випадку пацієнти відвозять в інші лікарні згідно затверджених маршрутів пацієнта. У нас є чітке розуміння, як ми далі будемо збільшувати кількість ліжок. Тобто ми будемо збільшувати їх до 52 тисяч ліжок. Це 30% від цього ліжкового фонду, який є в країні, який може бути використаний під лікування хворих на COVID-19. Дійсно в нас є регіони, де ця ситуація напружена. Якщо ми беремо знову ж таки місто Київ, то зараз це до 70% ліжок є зайнятим. Така ж ситуація в Харківській області. Більш напружена це в Донецькій області, і в Луганській, і Одеська область, і саме місто Одеса, де ми постійно там збільшуємо кількість ліжок. Окрім збільшення кількості ліжок, зрозуміло, це забезпечення кадрами, забезпечення нашими фахівцями, лікарями, тому що ті лікарі, які працюють вже деякі по 6 місяців саме в таких жорстких умовах, і я це розумію самостійно, спілкуючись з ними. В тому числі, от, наприклад, там позавчора був в Олександрівській лікарні, вчора, вибачте, був в Олександрівській лікарні, спілкувався з нашими реаніматологами, які з одного боку достатньо втомлені, але з іншого боку
вони, ну, тобто, такі, знаєте, надихають на впевненість в тому, що вони точно будуть надавати цю медичну допомогу. Зрозуміло, що їм зараз, як ніколи, потрібна допомога. І ця допомога повинна бути не в вигляді флешмобів, те, що було там, ми бачили на початку епідемії, а саме в виконанні правил, дотримання, в жорсткому дотриманні правил і рекомендацій, які дає Міністерство охорони здоров'я. Щоб зменшити кількість людей, які хворіють на COVID-19. Щоб зупинити це зростання. Це шалене зростання, яке ми спостерігаємо вже протягом останніх декількох місяців. Максиме Володимировичу, дякуємо за статистику, але разом з тим багато питань виникає, от, до прикладу, в транспорті. Ну, багато пасажирів не дотримуються карантинних вимог, не носять маски. Чи, наприклад, як було власне, на свята, на Покрову, в Рівному, масові гуляння, теж ніхто не захищений. Чи от буквально сьогодні МОЗ дозволив глядачів на грі «Динамо Київ» «Ювентус», буде знову заповнений стадіон. Чому влада не контролює це? Я не можу сказати, що влада цього не контролює. В нас є відповідний орган. Більш того, ми удосконалені за нашою пропозицією Міністерства охорони здоров'я. В останньому рішенні уряду щодо карантинних обмежень ми удосконалили ще процес контролю. Хто що повинен контролювати? Що повинна контролювати Національна поліція з органами там, місцевого самоврядування? Що контролює Держпродспоживслужба? Які обов'язки є на, в тому числі на підрозділах Міністерства охорони здоров'я? І я вважаю, що це той період, коли контролювати треба саме жорстко, бо мова йде про загальну, так скажемо, про національну безпеку. В тому числі максимум заборонені всі масові заходи. Якщо ми говоримо, наприклад, про зелений рівень епіднебезпеки, то кількість людей, які одночасно можуть приймати участь в масових заходах, це не більше 50 осіб, які приймають цю участь. Далі йде зменшення жовтого або помаранчевого рівня. Пане міністре, вчора ми побачили нове зонування, багато міст потрапили, стали червоними. Скажіть, будь ласка, чи є у вас розуміння, якою буде добова межа, щоб вводити тотальний карантин, чи тотальні обмеження, чи плануєте ви їх вводити, чи є у вас якісь прогнози? По всій країні, я маю на увазі. У нас є загальні обмеження, які є, діють цілком по країні, і ми знову ж таки додали до цих тотальних обмежень, як ви говорите, заборону масових заходів, обмежили діяльність закладів харчування 22 годиною. А все решта ми робимо в умовах адаптивного карантину в залежності від епідситуації. Прийняли вчора відповідне рівня небезпеки, 68 адміністративно-територіальних одиниць попали до червоного рівня, і вчора на комісії ТЕБ-ТНС відразу встановили там обмеження. Знову ж таки, вони встановлюються з урахуванням думки і пропозицій місцевих органів влади, тому що це важливо саме їм виконувати ці обмеження. Тобто ви до щоденної статистики не прив'язуєтеся? Я просто запитувала, яка добова межа? Чи прив'язуєтеся ви, коли встановлюєте карантинні обмеження, до якогось приросту, збільшення? Ну, скільки має бути, щоб такі обмеження були по всій країні? Давайте так. При яких показниках щоденної захворюваності Україна може потрапити до тотального локдауну по всій країні? Ну, ми всі розрахунки, які ми робимо в тому числі через здатність медичної системи, яку кількість ми в змозі витримувати. Зараз ми робимо розрахунки, виходячи до 10-12 тисяч хворих на добу, яку кількість днів ми можемо витримувати таке навантаження. І останнє питання, пане міністре, щодо вакцини. Чи є вже розуміння, коли Україна може на неї розраховувати, що це може бути за вакцина та звідти, та коли, власне кажучи? Ну, вакцина може з'явитися в Україні тоді, коли вона з'явиться в світі. На сьогоднішній день в нас немає зареєстрованої вакцини, яка була зареєстрована по всім міжнародним стандартам після проходження всіх клінічних випробувань, всіх фаз клінічних випробувань. Ми ведемо перемовини і постійно спілкуємося з основними виробниками вакцин,
які, я маю на увазі з основними, які знаходяться вже на завершальних стадіях. Це і американські компанії, і китайська компанія, ну, компанія хоча приблизно, ви знаєте, більше, ніж ми, це може бути на початку наступного року, через півроку, через рік, коли? Ми розраховуємо, окрім того, ми приєднані до глобальної ініціативи COVAX, ми приєдналися, ми багато над цим працювали. Це нам дозволить отримати вакцини для вакцинування 8 мільйонів громадян, тобто 20% від кількості населення. Ми розраховуємо, що ми повинні почати отримувати цю вакцину в 2021 році. Я думаю, що це може бути навесні. Але, знову ж таки, все залежить від того, коли будуть закінчені клінічні випробування. Ви бачили, що, наприклад, та ж компанія AstraZeneca, з якою ми спілкуємось, вона вважала, що вона в змозі буде їх закінчити вже наприкінці вересня. А зараз терміни трішки здвинулися, і ми говоримо про кінець листопада, початок грудня. Ну, тобто треба дочекатися, поки вони будуть закінчені. Дякуємо вам. Максим Степанов був з нами на прямому зв'язку з найсвіжішою інформацією. Повертаємось до студії. До студії, до теми сьогоднішньої теми нашого обговорення. Це опалювальний сезон. Від сьогодні він вже стартував в Україні. Так, власне кажучи, напередодні у «Нафтогазі» заявили, що у 45 населених пунктах сезон може бути зірваний через борги тепловиків. Тож, наскільки критична ситуація і скільки будемо платити за опалення цього сезону? Поговоримо із нашими гостями. Перше питання до пана Андрія Героса. Наскільки ці заяви «Нафтогазу» є критичними? Тому що ми розуміємо, коли у нас ГРВІ, коли у нас застуди, коли у нас коронавірусна інфекція, навіть декілька днів без тепла, якщо будинки простоять, то це вже небезпека. І наскільки такі заяви можуть бути небезпечними для міст? Скільки міст дійсно, як по прикладу Сміла, можуть сидіти з холодними батареями? Чи все ж таки вчасно в усі міста, всі населені пункти буде поставлено тепло? Доброго вечора. Давайте я спочатку, може, декілька слів про те, як загалом на макрорівні Україна готова до зими. У нас станом на сьогодні, на п'ятницю, в нас на складах є 2,8 мільйони тонн вугілля. Це на 93% більше, ніж було рік тому. Тобто вугілля в нас достатньо для того, щоб проходити зиму. Якщо ми говоримо про запаси газу, то в нас 28 мільярдів кубів, здається, і це на 33% більше, аніж було рік тому. З газом в нас також порядок. І в нас працює 10-15 атомних енергоблоків, але решта 5 є в ремонтах, в планових ремонтах. Але 3 енергоблоки Запорізької атомної електростанції, вони вводяться, запускаються в роботу після ремонтів 20 жовтня і на початку листопада. Тобто ми будемо мати нові енергоблоки. І на макрорівні в нас ситуація абсолютно безпечна. Вона набагато краща, ніж була рік тому, тому що рік тому були певні ризики. І в нас достатньо палива для того, щоб спокійно і гарантовано, безболісно пройти цю зиму. Тепер, що стосується окремих підприємств. Всього в Україні близько 1300 підприємств теплокомуненерго, які подають тепло для населення або для якихось бюджетних установ організацій. Із 1300 підприємств 95% повний порядок. Борги врегульовані, газ подається, і опалювальний сезон починається вчасно, а в деяких містах він вже почався. Якщо ми говоримо про решту, то дійсно є близько 60 таких підприємств, які знаходяться десь в 40 містах. Це дуже часто, це невеличке містечко, де проблема боргу між підприємством, цим місцевим, і «Нафтогазом» на сьогоднішній день не до кінця врегульована. Найбільше такі підприємства є в комунальній власності місцевої громади, і тарифи на тепло, власне, там також встановлює орган місцевого самоврядування. Ну, зараз в більшості міст України тарифи на тепло встановлюють органи місцевого самоврядування. Але йде постійна робота, і за останні от декілька днів 10 таких підприємств врегулювало. Це реструктуризація? Як вони врегулюють? Це в основному реструктуризація, підписується договір реструктуризації, обидві сторони його підписують, НАК «Нафтогаз» тоді дає номінації, дає газ, і відповідне підприємство «Теплокомуненерго» розпочинає опалювальний сезон. Тому я би не говорив, що опалювальний сезон буде зірваний. Так, в деяких містах є така ситуація, що
Зараз питання врегульовується, і він може розпочатися пізніше, на декілька днів. Давайте поговоримо про думаю, що загалом які це міста нормальна. Конкретно можете назвати? У нас є традиційно міста, в яких є страднощі. Це, якщо ми пам'ятаємо, це є Кривий Ріг, там бували проблеми, там це є Херсон, там ну, Херсонська ТЕЦ, в неї є певні проблеми. Це Сєвєродонецька, там Сєвєродонецька ТЕЦ. І є ряд таких невеличких, маленьких тобто, міст. Тобто фактично є ризик, що там люди можуть невчасно отримати тепло? Чи взагалі без тепла лишитися? Ні, я думаю, що такого, звичайно, не буде, що люди взагалі без тепла залишаться. Там є ситуація така, що зараз підприємства на місці ведуть перемовини з НАК «Нафтогазом», щоб підписати відповідні договори реструктуризації і щоб опалювальний сезон почався от ближчими днями. Добре, ну от є сигнали про те, що проблеми також у Чернівцях, у Івано-Франківську, у Миколаєві. Це все міста обласного значення. Я вам ще раз скажу, на сьогодні є міста, де є проблеми і де йдуть переговори але з НАК «Нафтогазом». Але ж ви кажете, готовність 95%. Абсолютно правильно. Це те, що ми зараз назвали, це 5%? Є в нас 1300 підприємств теплокомуненерго. 95% з них має повний порядок із платежами, із або відсутніми боргами, або реструктуризованими боргами. І в них опалювальний сезон або почався, або розпочинається ближчими днями. Є решта 5% підприємств. Дуже часто це навіть можуть бути дрібні ОСББ, де котельня стоїть на даху, але вони теж попадають в цю категорію підприємств. Там зараз іде в них переговорна робота з НАК «Нафтогазом», щоб підписати договори реструктуризації і розпочати цей опалювальний сезон. Це питання є на контролі уряду, прем'єр-міністра. Тому дякую. Дякую. Пане Миколе, питання до вас. Чому виникає така ситуація? Я знаю, що не лише підприємство змушене платити борги, а ще й великі штрафи, які нараховує «Нафтогаз», ще й якісь судові збори, якщо там накладений арешт на підприємство. От чому у нас із року в рік така ситуація, вона ж накоплюється з кожним роком, не вирішується? Ну, в першу чергу, я благодарен за вопрос, в першу чергу, в связи з тим, що огромне кількість боргів, порядку на сьогоднішній день, може бути, господин Герус меня поправит, но на сегодняшний день они превышают более 60 миллиардов долгов у населения перед теплоснабжающими предприятиями. У нас последние 6 лет, вы знаете, ну, коммунальные платежи и тарифы в целом, это не тарифы с позиции того, как мы их воспринимаем, то есть себестоимость, какая-то рентабельность и цена, по которой снабжающее как бы, предприятие, организация поставляет ее конечному потребителю, у нас это превратилось в последние годы фактически в некий косвенный налог, который государство взимает со своего населения, с граждан Украины, потому что достаточно сложно администрировать налоги с корпорацией. И я так понимаю, что под давлением Международного валютного фонда было придумано, что таким образом дополнительные деньги будут забираться у населения. На сегодняшний день ситуация, она фактически критическая, потому что если бы наши власть придержащие товарищи понимали ситуацию с позиции того, что у нас есть газ собственной добычи, и нужно отталкиваться в цене газа от него, если бы они понимали, что действительно, наверное, нужно было бы воспринять, вот когда нас начинают рассказывать про то, что у нас есть какой-то реверсный газ, то это тот же российский газ, который мы покупаем через международные прокладки, офшорные прокладки. И фактически за политиканство отдельных политиков платят украинские потребители. Если бы нынешнее руководство страны не поддерживало преступные действия предыдущего руководства, а пошло по пути того, что действительно нужно выровнять взаимоотношения по газу с Российской Федерацией, нужно обратиться к газу собственной добычи и отталкиваться от его себестоимости, я думаю, что в этом вопросе можно было бы навести значительно больше порядка. Я вам приведу маленький пример, насколько «Нафтогаз» у нас превратился в такую структуру абсолютно неконтролируемую. По моему родному городу Одесса, когда вот буквально несколько, господин Герус сказал о Криворожской ТЭЦ, вместе с Криворожской ТЭЦ и еще рядом ТЭЦ, Одесская ТЭЦ была передана в управление «Нафтогазу». «Нафтогаз» — это структура, которая показала при всей неадекватности тарифов и при всей их завышенности, показала за первое полугодие текущего года убыток 11 миллиардов гривен.
Мы передаем ТЭЦ убыточной организации с тем, чтобы она вроде в него инвестировала. С чего она будет инвестировать? С убытков? Естественно, что это абсолютно невозможно. Вместо того, чтобы передать его в громаде города Одессы, как это было, в общем-то, требовала громада уже на протяжении не одного года, передали «Нафтогазу». Таким образом, город получил абсолютно неконтролируемую ситуацию с позицией подготовки к отопительному сезону, абсолютно неконтролируемую ситуацию с позицией возможных тарифов. Это лишняя такая иллюстрация того, насколько нет взаимодействия между местной властью и центральной властью. А что касается вот ситуации с долгами, то, опять же, нет абсолютно никакого подхода, как с этими долгами можно работать, и нет понимания того, как выстроить тариф, чтобы он был действительно экономически справедливым и таким, чтобы люди могли его реально платить, и он был бы основан на действительно реальных экономических категоріях, які приємлемі для нашої країни, для наших потребителів. Так, дякуємо. Пан Герус хотів прокоментувати. Репліка. Якщо говорити про Одеську ТЕЦ, там, на жаль, є така ситуація, що склалися борги. Одеська ТЕЦ відбирала газ, його використовувала, а за нього не до кінця розрахувалася. Якщо місцева громада або органи місцевого самоврядування готові взяти Одеську ТЕЦ разом з цими боргами і їх закрити, то я думаю, що НАК «Нафтогаз» з радістю віддасть. Тут питання в тому, чи є готовність оплачувати той газ, який відбирається, і давайте чи є розуміння того, що борги треба дискусію. Валентин Землянський, ви як експерт з енергетичних питань, от ви можете, от зараз заговорили про газ, про ціну на газ, наскільки ціна на газ в Україні адекватна, простими словами доступними, і яка вона буде подальшому. Ну, вот Николай говорил по поводу экономически справедливой. У нас нету экономически справедливой. У нас есть экономически обоснованная, в том числе и прописанная в меморандуме с Международным валютным фондом. То есть речь шла об экономически обоснованных тарифах. А экономически обоснованные тарифы — это как вот у нас как бы основной арбитр в этом вопросе — это «Нафтогаз». Я художник, я так вижу. Вот он, собственно говоря, долго кричал по поводу рынка. То есть у нас рыночная цена на сегодня 6-6,5 тысяч на бирже. А «Нафтогаз» говорит: я художник, я вижу 4,7. Ну, потому что я же борюсь за рынок. Это рынок. С ноября будет 8,5 вроде. Правильно, потому что НАК не отдает. Вот речь идет о том, что полное хранилище газа, безусловно, потому что НАК его не продает на внутренний рынок. НАК его держит под собой и говорит по поводу того, что в этом отопительном сезоне он собирается экспортировать 8 миллиардов кубов газа. Еще раз, 8 миллиардов кубов газа, при этом не отдавая... А вы как эксперт, какая себестоимость нашего газа? 2800. Я видел разные цифры. Значит, по внутренней бухгалтерии, без разных цифр. Внутренняя бухгалтерия «Нафтогаза». Вот и все, закупка, вот ответ. Закупка газа «Нафтогазом», «Укргаздобыча». А вы можете пояснить, 2800 – это была себестоимость, а люди платят 6, даже больше. 2841 гривна. Можно дальше ничего не говорить. Так? Смотрите, схема очень простая. И, ну, як двери, что называется, да? То есть он берет газ, «Укргаздобычи», по 2841. Сейчас биржевая цена 6 тысяч. Гешефт? Гешефт. А большая часть, берется убыток? Большая часть населения сидит у облгазов. «Нафтогаз» не поставляет населению 2%. Он сам об этом говорит. Зачем вы меня обвиняете? Я всего 2%. Хочу 30%. Это, об этом он уже не говорит. Он тихонечко так шепотом говорит. 30 хочу. У меня только 2% населения. Кому я поставляю? Все остальные вынуждены покупать газ по импортному паритету, по европейской цене, по 6,5 тысяч. И после этого он говорит: ну, вот такой рынок. Так получилось. То есть схема очень простая. Продать український газ ЖКХ і купити по європейській ціні той же додати? Самий російський. Давайте нічого не помінялося. Перше, якщо в нас тема НАК «Нафтогаз», це важливо, безумовно, фактор опалювального сезону. Можу тільки два аргументи додати до того, що колега казав. Останні півроку ми просимо наших старших братів з монокоаліції, вони ж взяли на себе відповідальність, зробити одну річ. Провести аудит компанії НАК «Нафтогаз України» для того, щоб з'ясувати, що там творилося останні 6 років. Вони категорично проти цього чомусь, хоча, як на мене, коли вони прийняли владу від попередників, вони самі в першу чергу мали би бути зацікавлені в цьому аудиті. Цей аудит зробив буквально місяць тому Держаудитслужба. Вирок, він буде вироком суду, я вам гарантую. Вирок такий: НАК «Нафтогаз» за останні 5 років не доплатив 75 мільярдів гривень в державний бюджет. Я дав одразу запит,
хочу подивитися результати аудиту. Сьогодні отримав відповідь. Оскільки СБУ відкрила справу стосовно цього, то це вже секрет, державна таємниця. Мені не дали цей аудит. Але рано чи пізно ми його оприлюднимо. Це перша теза, чому ви були проти аудиту. Теза друга. Як так сталося, що НАК «Нафтогаз» був у нас супер-гіперприбутковим? За півроку цього року він показав збитків на 11,5 мільярдів гривень. Чому Коболєв не на допитах? Чому Коболєв подав зараз проєкт фінансового плану, за якому він ще більше хоче підвищити і собі гонорари, і свій середній гонорар по компанії? Знаєте, скільки в місяць середній чиновник НАК «Нафтогазу» отримує? 260 тисяч гривень на місяць. Це середня заробітна платня по НАК «Нафтогазу». Але це по газу. Поки не буде публічний прозорий аудит компанії, ми будемо сперечатися не безкінцево. Але далі хочу сказати одне. Опалювальний сезон – це не тільки теплокомуненерго і не тільки НАК «Нафтогаз». В першу чергу мають бути підготовлені споживачі в своїх житлових будинках. Згідно з усіма процедурами, я їх випускав, як де голова Держкомітету, що в 2005 році, по кожному будинку має бути форма спеціально підписана, готовності будинку та внутрішньобудинкових мереж, під'їздів, вікон, дахів, стін і так далі до прийняття цього тепла. Я задаю питання всім киянам, житомирянам. Вас в будинку підписував хтось такий акт з боку вашого, ваших жильців? Ні, точно не підписував. Тому хочу сказати, це чергова маніпуляція з цієї 95-відсоткової готовності до опалювального сезону. І ще декілька слів. Ви на початку з передачі правильно абсолютно поставили питання, а я хочу на нього відповісти. А хто ж заплатить за опалювальний сезон? Та безумовно заплатять споживачі, ми з вами, або в тарифі, або з бюджету потім, що докомпенсуємо місцевого або державного. І головне питання не в тому, про що пан Андрій хоче нас переконати, що вистачить газу, вистачить вугілля, та мабуть вистачить. Головне питання, скільки нам це обійдеться, які борги будуть на весну, що далі робити з цими боргами, і що далі зробити з тим нещасним теплокомуненерго, з будинками, з дерев'яними дахами і все таке інше, бо воно амортизується, грошей туди не надходить, а люди платять все більше і більше і більше. Саме проте... Відповіді на це питання ніхто з уряду не те, що не дає, ніхто не збирається навіть давати. Кожного року чергова гра. Як ми пройдемо опалювальний сезон? А борги дійсно по 100 мільярдів вже боргів. І якось так дуже соромляться сказати, що далі робити з цими боргами. Що людям робити з тими платіжками, які вони отримують? Пане Сергію, питання до вас. Чи підйомна та сума, яку зараз приходять щомісяця і буде проходити опалювальний сезон людям, українцям, чи справедлива, на вашу думку, вона? Ну, перше, я хотів би звернутися до пана Геруса, аби він взяв як керівник профільного комітету на власний контроль ситуацію у місті Полтава із 109 мікрорайоном. Там є загроза, що біля 6 тисяч простих мешканців опиняться без гарячого водопостачання і без тепла у зимовий період. Будь ласка, занотуйте собі, занотуйте. І разом із профільним міністром свого часу там перестала працювати котельня, яка обігрівала людей. Це котельня промислового підприємства «Турбомех». На жаль, місцева влада нічого не зробила, а обласна державна адміністрація ваша не допомогла би модернізувати котельну, там серйозна сума в межах 40 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день питання ще не довирішено, так би мовити. Тому, будь ласка, як керівник комітету, візьміть під контроль і зробіть так, щоб мої земляки, мешканці Полтави, отримали таке очікуване вже кілька років тепло. Це перше. Друге, я хотів би підтримати пана Кучеренка в тому, що взагалі питання опалювального сезону – це широке інфраструктурне системне питання, яке починається із проблем генерації тепла, КПД котлів, транспортування цього тепла. От тільки в Полтаві це 214 кілометрів теплотраси, яка на 67% зношена. І, на жаль, я від вас за півтора роки роботи у парламенті і роботи ваших кількох урядів не почув жодного натяку на необхідність зробити аудит цих мереж, раз, зробити якийсь майстер-план з точки зору модернізації цих мереж, фінансування, зокрема, зусиллями міжнародних фінансових інститутів і власними фінансами внутрішніми можливостями цих мереж. Пан Капін, у нас буквально 20 секунд до реклами, тому ми вас перериваємо і починаємо другу частину з вас. У другій частині ми, власне, і поговоримо, чому
Наступного року ціни у платіжках українців можуть зрости удвічі, а то навіть утричі. Власне, про це будемо говорити. Коротка реклама, не перемикайтеся.